Сотні родин на Ратнівщині можуть залишитись без врожаїв та запасів на зиму. Район уже тривалий час затоплює. Городи, фермерські угіддя, подвір'я та будинки – усе в воді. Рясні дощі накрили також і інші поліські райони. І поки у Волинській облдержадміністрації кажуть, що це не надзвичайна ситуація, депутати обласного та районного рівня від Ратнівщини діють. Безпосередньо на затоплені території у села Здомишль та Заболоття приїхав депутат Волиньради та лідер депутатської групи «Патріоти Волині» Володимир Бондар. Яка ситуація на сьогодні та чим треба зарадити, розмовляє з сільським головою Андрієм Головієм. Підтоплення далі продовжується, вода не виходить. Люди звертаються по допомогу, бо в основних людей це картопля була посаджена, буряки, городина, ці продукти, які необхідні для прожиття. Поки приймаємо усні заяви, нотуємо. Це більше 100 громадян це постраждало вже так, поки по приблизних даних. Також затопило фермерські поля, які знаходяться на території села. Місцеве фермерське господарство СВК, СВГ «Пролісок», фермер Баранчук Віктор Іванович, в нього більше 115 гектарів підтопилося. Це соя, озимина і, відповідно, втрати, поніс він величезні втрати. Якщо взяти, що канал через село меліоративний, це що є на балансі сільської ради. У 2019 році там у нас було підтоплення по населеному пункті, був почистений за кошти обласної ради в сумі 270 тисяч. Нам Володимир Налькович Бондар допомагав. І це не єдиний канал, який за сприяння обласного бюджету вдалося привести до ладу на Ратнівщині. На жаль, таких депутатів, які реально навідуються та допомагають громаді у вирішенні господарських питань, дуже бракує, каже Андрій Головій. Через звернення ми забезпечили 400 тисяч на ремонт і функціонування відповідної мережі каналів. Надзвичайною ситуацію у селищі Заболоття називає місцевий очільник громади Валерій Свіржевський. Я, наприклад, не пам'ятаю, вже з 2008 року не було. Затопило майже всі присадибні ділянки на території ТГ. Це Заболоття, Гута, Заліси, Тур. Є такі варіанти, що будинки підтоплені. От ми рядом поряд стоїмо по вулиці Ратнівській. Це в Заболоті самому. Вода підійшла до самого порогу. За попередніми підрахунками, у громаді затопило 2000 гектарів сільськогосподарських угідь. Мова йде про втрати на мільйони гривень. І, звісно, таких грошей на компенсацію немає. Можливо, лиха частково можна було б уникнути, якби належно працювала насосна станція. Із 7 помп воду відкачують лише 2, бо решта несправні. Депутат Ратнівської районної ради Андрій Харлампович каже, поки місцева виконавча влада у кабінетах роздумує, чи такі вже справи кепські, кошти резервного фонду могли б вже, як то кажуть, працювати на порятунок людського майна. І рішення лише про те, щоб зібрати інформацію і передати десь наверх, недостатньо. Є резервний фонд районного бюджету, є виділені кошти при формуванні бюджету на ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій. Ці кошти треба акумульовувати і використовувати вже. А ще, додає обранець громади, прикро те, що поки Волинь потопає та несе величезні втрати, десь там, на горі, у столиці, приймають рішення про суттєве скорочення фахівців водного господарства. Скорочувати управління, міжрайонне управління водного господарства майже в 3 рази – це нонсенс для Полісся. Полісся вкотре і вчергове наголошує, що нам необхідна така служба. Доки, як то кажуть, рак на горі свисне, чекати часу немає. Депутат Волинської обласної ради Володимир Бондар вважає, що слід терміново скликати бюджетну комісію обласного представницького органу та винести питання на розгляд комісії з надзвичайних ситуацій, аби якомога швидше приймати рішення та виділяти кошти. Ситуація є, як на мене, складною і напруженою. Ми домовились з депутатами обласної ради, з народними депутатами, з Михайлом Імбровським, він вчора був в Старовижівському районі, так само, така сама ситуація. Ми приїхали з Шацького району, де бачили ситуацію. І вважаємо, що необхідно скликати і бюджетну комісію обласної ради. І навіть якщо місцевим радам бракує коштів, стверджує Володимир Бондар, то вихід можна шукати через залучення їх через різні програми. До прикладу, Державний водний фонд. Голова адміністрації повинен, з моєї точки зору, працювати над тим, щоб такі кошти сюди прийшли і щоб вирішити цю проблему робочого стану меліоративних каналів, які знаходяться на балансі сільського господарства.
сільських рад. Тому що саме завдяки цьому ми маємо от сьогодні цю проблематику, яка сьогодні вимагається, яка сьогодні є. Депутати, що оглянули територію підтоплень на Ратнівщині, впевнені, якщо сидіти склавши руки, буде тільки гірше, адже дощі не припиняються. Людям треба надавати допомогу вже сьогодні, адже кожен волинянин заслуговує на увагу влади до таких гострих проблем. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Перший ТВ Луцьк для рубрики «Життя громад».